стабільно позитивно, позитивно стабільно. Нічим, якщо брати міста Західної України, там є домовлений слухач Тернополя, або Львів, вся така культура столиця, велика кількість туристів, то рівно. Як назва, то там не це перше. Довгий проспект, все навколо видно. Я перший раз, коли приїхав, лише на вокзалі спитав, де Альмір знаходиться. І таксист мені сказав, о, далеко треба їхати. Я думаю, щось не те, піду, там кінцева була тролейбус, і пішов, спитав водія, він каже, воно бачиш, таку сумарію. Маленька запиша місця.